кожна запчастинка купляється, це все діло формується. Зараз, бачите, йде процес друку кріплень для антен, для IPV-дронів. Ось такий комплектик буде друкуватися десь хвилин 30-40. Роман Паньків вже понад місяць збирає FPV-дрони. Чоловік працює у фотоательє. Каже, робить це у вільний час. З Китаю приходять рами, але тут вони ще їх треба удосконалювати. Тобто повинні бути отакі з пластмаски виноси на антени. Ну і це все робиться на отакій машині тут вже на місці. Роман Паньків каже, виробництво FPV-дрона обходиться у 14 тисяч гривень. Такий безпілотник може нести до 1 кілограма ваги. Якщо брати, наприклад, готовий, купляти на OLX, ну, старт де від 16-17. От це, якщо, це без батареї. Батарея, ну, вона десь орієнтовно, от я дивився на торгових площадках, це 2,5-3 тисячі гривень. Ну, але її можна здешевити, можна зробити самому, і це виходить набагато дешевше. За його словами, у Теребовлі разом із волонтерами проводять акцію «Вишиванка за донат на дрони». Під час неї за переказ 200 гривень на допомогу ЗСУ охочі можуть виграти вишиванку. Чоловік каже, збір відкрили для 64-ї механізованої роти. Наразі зібрали 22 тисячі гривень. Ось це є наша майстерня, де зберігаються вишиванки, де виготовляються вишиванки. І ми з коледжу вирішили долучитися до збору коштів на дрони. І основним лотом є вишиванка, яку ми виготовили для нашого людини, яка виграє. Але людина може собі вибрати свій дизайн, свою вишивку, своє пошиття, яке ми для неї виконуємо. Завідувачка відділення декоративно-прикладного мистецтва Теребовлянського коледжу культури і мистецтв Віталія Липка каже, переказувати гроші можна необмежену кількість разів. Більше донатів – більше шансів перемогти. За словами Віталія Липки, на викрику та пошиття виробу витратять приблизно тиждень. Акція «Вишиванка за донат на дрони» триватиме до 9 березня. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.